Доброго дня, з вами Техфармінг. Сьогодні ми в Кернелі, Дружба Нова, Варва, Чернігівська область. День перший, 3 КРН, 16 рядні. За день з 9.30 без 26 уже. Що було зроблено? У нас ротаметри Villager з форсунками на кожний робочий орган. Ось такий робочий орган. Цікавий вони зробили. Чи з якогось культиватора. Далі. Було прийнято рішення нічого не варитись. Були просверлений отвір на 7, на 8. Мічиком різьба нарізана. Кронштейн прикрутився, красиво, фільтр, насос. У нас два баки по 600 літрів. Крани на забор. Насос Ремко 26 літрів в хвилину. Продуктивність. Заправочний кран, фільтр грубий, тонкий. І буде консоль мікротрек. То чого ви не поскладали це? Зараз поки помиємо, поскладаємо. Системне дозування Raven. Raven. Зазвичай повертається вправо і він одразу буде бачити тиск. Для той тиск йому сильно важливий. Ну що, завтра будемо доробляти, запускати і будемо рухатися далі. Так, день другий. 3 КРН. Сьогодні зробили розводку. Позаводили. Кинули проводку. Норма тут буде до 100 літрів. Шайба у Вілгара, шайби різнокольорові, щоб не путати. У нас є сірі, тут стоять червоні. Вроді би сотню буде 30 PSI. Тиск такий нормальний буде. Зараз будемо проливати. Будемо дивитися, як воно. Якщо що, то поміняємо. По шарикам. Там два шарики. Ротаметри Low Flow. Там навіть ось пише Low Flow. Вілгарає Ultra Low Flow. Різний об'єкт полк. Тут у нас два шаріка, металічний і вишневий. Металічний найвищий, вишневий перед ним іде по вазі. Це для того, щоб шаріки нам не міняти. Бо якщо 100 літрів на вишневих шаріках, вони будуть самого верху. Не сильно буде видно, де забити який робочий орган. А металевий буде якраз то, що треба, посередині. Як було 50 літрів, навпаки, металічний шарик буде з самого низу, такий не буде видно, а вишневий буде чітко по центру. Так, позаводили в'язували шланги.
зараний на забор, дім одна друга, план 40-й, армований, такий, що не перетне його стогну цього шлангу. Так, манометр ось такий, штейник під нього, пройніки на обратку, пройнік пішов, пройніки на ротамети. Так, тут попідв'язано. Все чітко. Далі наше долото кереновське. Як бачите, трубка захищена, тобто її не буде забивати. Тут наварені такі ці. І вона, виходить, в землі йде і практично не забиває. Далі, що тут цікаве. Система дозування Raven. Тутимір FM60. Контрольний дюймовий. Тіжетовський редукційний, секційний. 50 меж тонкої чистки. Консоль у нас. Microtrack. Spraymate 2. Дешево і сердито. І точно. Що можна ще сказати. Грубо говоря, будемо записувати. Так, запустили. Норма 105 літрів.